Спершу я вишила контури віконець, прорізала тканину, висмикнула нитки та протягнула допоміжні нитки по діагоналі віконець для основи мого заповнення. По контуру виконала вишивку хрестиком, тож загляньте в опис цього відеоролика на додаткову інформацію. Вишивку виконую із лицевої сторони виробу, закріплюю робочу нитку. Можете закріпити так само, як я, або по-іншому, як буде зручніше. Рада вас вітати на моєму каналі про рукоділля. Тут я ділюся своїм досвідом, показуючи виконання власних робіт. Тож вашій увазі один із методів ажурного заповнення ось цих вирізаних віконець. Ось я закріпила нитку і зверніть увагу, набираю на голку 2 нитки, бачите? Виконую оберт, протягую голку, бачите, знову набираю 2 нитки, виконую оберт, знову протягую голку з робочою ниткою, виконую оберт. Набираю 2 нитки, бачите, на голку 2 нитки і виконую оберт першої нитки, бачите? Знову голку повертаюсь, виконую оберт, набираю одночасно на голку 2 нитки основи мого заповнення, бачите? Виконую оберт. Ось 2 нитки і одночасно виконую оберт. Набираю 2 нитки, ось вони, виконую оберт. Знову протягую голку з робочою ниткою. Я завершила виконання обертів першого кола, голку протягую, набравши 2 нитки, виконую оберт. Знову набираю 2 нитки, виконую оберт. Бачите? Набираю 2 нитки, виконую оберт. Так виконую необхідну кількість кіл із потрібною кількістю обертів на нитках основи заповнення. Я використовую бавовняну канву та нитки DMC, хоча підбір матеріалу може бути іншим у залежності від мети вишивання. Порада: добре було б спершу спробувати це виконання на маленькому клаптику тканини, на якому є бажання вишивати, щоб побачити, яким буде кінцевий результат. Виконання доволі легке, просто уважно слідкуйте за мною, дотримуйтесь і повторюйте всі мої кроки, і у вас теж вийде гарна вишивка. І давайте продовжуємо дивитись мій процес вишивання.
Виконавши потрібну кількість кіл, наступний крок – переплетення, яке я виконую між ниткою кола та ниткою основи. Ось дивіться, протягую голку з робочою ниткою під ниткою основи, бачите? Повертаюсь назад під ниткою кола. Бачите? Знову повертаюсь під ниткою основи, голка з робочою ниткою. Протягую над ниткою основи. Тепер під ниткою кола. Бачите? Знову протягую голку з робочою ниткою під ниткою основи мого заповнення. Я в такий спосіб виконую необхідну кількість переплетень. Бачите? Переходжу до наступної частини. Знову голка з робочою ниткою під ниткою основи, над ниткою і під ниткою кола. Бачите? Зауважу, що кількість переплетень можна виконувати за бажанням.
Я завершила заповнення і закріплюю робочу нитку. Так само продовжую процес заповнення у кожному із вирізаних віконець. Це тильна сторона мого виробу і ось лицьова сторона моєї вишивки. Як бачите, вона двостороння, об'ємна і дуже-дуже гарна. Надіюся, вам сподобався мій метод заповнення і стане корисним. Разом з вами вишивала Оксана Благута. Приєднуйтесь до мене і творіть разом зі мною. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.